Психологічна та юридична консультації, навчання та кошти на власну справу. Такі пропозиції існують для тимчасово переміщених осіб і учасників АТО у Чернівецькому обласному центрі зайнятості. Деталі дізнавалася наша знімальна група. Після повернення з зони бойових дій дуже важко адаптуватися до мирного життя і особливо знайти роботу, яка би була стабільною як в матеріальному, так і в психологічному плані. Про можливості допомоги в цьому зі сторони держави розповідає директор Чернівецького обласного центру зайнятості. На сьогоднішній день у нас на обліку перебуває близько 200 учасників антитерористичної операції, приблизно до 50 людей нам вдалося працевлаштувати, цей процес триває, ми активно працюємо з такими нашими клієнтами. З усієї кількості працевлаштованих, як я вже сказала, що це близько 50 хлопців наших, це 8 людей отримали одноразову допомогу по безробіттю і відкрили свою власну справу. Це один з таких позитивних моментів, він є дуже перспективним. Ми запрошуємо всіх бажаючих, не тільки учасників АТО, хто має такий намір відкрити підприємницьку діяльність. Така програма у нас на цей рік передбачена в бюджеті нашого фонду. Особливо для учасників АТО ми існує декілька пропозицій, і тому це абсолютно реально, щоб таким чином працевлаштувати хлопців, якимось чином адаптувати їх, соціалізувати, якось зробити так, щоб вони нормально розпочали своє мирне вже життя. Долучилися до профільної адаптації учасників бойових дій та внутрішньопереміщених осіб і громадські організації. Відповідні інформаційні семінари вже розпочалися в Кіцманському районі. Ми покликані для того, щоб якраз їм в цих питаннях бути ресурсом в плані психологічної, в плані юридичної консультації по відкриття власної справи, бізнесу. Якщо є потреба, маємо можливість фінансувати проекти бізнесові, якщо в когось із внутрішньопереміщених осіб або ветеранів є бажання відкрити власну справу. От. І ми так само надаємо навчання в цьому напрямку. Не розгубився після повернення з контрактної служби і шукає способи стати на ноги Олександр Пілат. Я проходив контрактну службу у Національній гвардії. По закінченню контракту я побачив, що в таких різних працедавців, які, можна так сказати, виплачують погану заробітну плату. В малій кількості. Так як я служив, я отримував в районі 10 тисяч. Я вирішив звернутися у центр зайнятості для отримання. Я знав настільки, що коли ти не знаєш, де знайти роботу, то треба звертатися у центр зайнятості. Я звернувся у центр зайнятості. Дуже гарно до мене відкликнулись і протягом місяця мені вже почали виплачувати одноразову допомогу. Виплати кількості, які мені потрібні. Мені здається, що 6 тисяч, якщо мені виплачують, це добре. І мені запропонували, що можуть виплатити мені одноразову всю кількість, яку я можу отримати за час, як я буду у центрі зайнятості зареєстрований, можу отримати зразу цілу кількість грошей для підприємницької діяльності. Мене ця ідея зацікавила. Зараз я працюю на таке, думаю, бізнес-план, в мене є певні ідеї. Думаю, надалі, може, в мене вийде отримати цю виплату одноразово. Ресурсний центр Кольпінга у Чернівцях за потреби може надати свої послуги і в інших районах нашої області. Переселенцям, учасникам АТО та їхнім дітям вони пропонують також різноманітні курси: англійська мова, арт-майстерні та IT. Тетяна Тарандзяна-Чіхак, Чернівецький репортер, телеканал Чернівці.